Новини на першому діловому у студії Олександр Кулібаба. Вітаю вас. Зміни до Конституції України треба винести на обговорення в нормандському форматі. Несподіваний інтерес до нашого основного закону висловив міністр закордонних справ Росії Сергій Лавров після переговорів з іранським колегою Джавадом Заріфом. Мовляв, Київ має надати четвірці два документи. Комплекс заходів для забезпечення виконання мінських домовленостей та прийняті Верховною Радою закони і поправки стосовно виборів на Донбасі та особливого статусу цих територій. Лавров наголошує, це необхідно міжнародним експертам для аналізу дій української влади. Останнім часом бойовики значно посилили обстріл позицій Нацгвардії та почасти мирних міст. Київ закидає сепаратистам порушення режиму перемир'я. Німеччина, Австрія, Швейцарія та Ліхтенштейн за Україну. Держави прийняли декларацію про відданість рішенням ОБСЄ. Міністри закордонних справ домовились дбати про безпеку Європи і таким чином знайти вихід з української кризи, йдеться в прийнятому документі. Ескалацію конфлікту на Донбасі обговорять в ОБСЄ. Екстрене засідання скликали на 19 серпня. Приводом для позачергових зборів стало посилення обстрілів з боку бойовиків і події довкола Маріуполя. Своє бачення ситуації має озвучити голова спеціальної моніторингової місії, що працює на Сході, Ертугрул Апакан. Майже 150 обстрілів за добу. Найгарячіше наразі в Авдіївці, Опитному, Пісках, Красногорівці та Мар'їнці. На ці населені пункти припадає більше половини нападів бойовиків, повідомляють в адміністрації президента. Нагадаю, минулої ночі терористи обстріляли передмістя Маріуполя. Під вогонь потрапили селища Сартана та Лебединське. Противник продовжує активно використовувати важке озброєння на Донецькому та на Маріупольському напрямках, в тому числі ствольну і реактивну артилерію. Більшість українців за вступ до НАТО, свідчать результати опитувань. За даними соціологів, якби референдум про створення та вхід до Альянсу проводили у липні цього року, 64% громадян проголосували б «за». Проти південно-атлантичної інтеграції 28,5%, традиційно пронатовські настрої планують на заході України. Там відсоток підтримки найбільший – 89%. У центральних областях України уступ до Альянсу підтримали б 73% українців, а от на сході України референдум би провалився. Противників вступу до НАТО там майже 65%. Американські безпілотники, ймовірно, літатимуть над Україною. Дрони можуть з'явитися у рамках нової програми Пентагону. Оборонне відомство США планує посилити контроль над кризовими регіонами світу. Безпілотники розвідуватимуть стан справ у гарячих точках. Йдеться, зокрема, про Україну, Ірак, Сирію, Південно-Китайське море та Північну Африку. Валовий внутрішній продукт сповільнить падіння, прогнозують у Міністерстві економічного розвитку і торгівлі. Кажуть, у другому кварталі має стабілізуватися ситуація на фінансовому ринку, відновитися економічна активність на Сході і бізнес пристосується до нових законів та податків. Нагадаю, із початку року ВВП упав на 14,7%, тоді як держбюджет 2015 побудований на оптимістичних прогнозах у мінус 5,5%. Україна нарощує імпорт газу зі Словаччини. Щоденно до сховищ надходить до 36,5 мільйона кубометрів палива. Тоді, як іще на початку серпня, норма становила до 30 мільйонів кубів. Усього ж за останній місяць накачали 439 мільйонів кубометрів газу. Наразі Словаччина є єдиним імпортером блакитного палива для України. Від російського газу держава добровільно відмовилася ще у червні через надвисоку ціну. Строкові депозити під контролем НБУ. Нацбанк узявся регулювати повернення укладів. Достроково забрати кошти тепер можливо лише, якщо таке передбачено в угоді з банком. Якщо ви в договорі цього не догледіли, доведеться чекати завершення строку депозиту. Одне але, фінустанови можуть йти на поступки за власним бажанням. Мінімальна зарплата українців зросте до 1543 гривень у наступному році. Такі плани Міністерства фінансів. Щоправда, покращувань слід чекати тільки під кінець року. Тоді ж підвищать і прожитковий мінімум із 1330 до 1490 гривень. Наразі ж українці заробляють від 1378 гривень.
33 на одну вакансію. Кількість робочих місць в Україні скоротилася більш ніж на 3,5 мільйони. І це всього за 3 роки, повідомляють у Федерації профспілок. Проблеми із зайнятістю населення пов'язують з економічними негараздами в країні. Нагадаю, що у лютому на одну вакансію претендували у середньому 6 людей. Польща активно видає візи українцям. Цього року право їхати у шенгенську зону отримало удвічі більше заявників. Таких понад 430 тисяч, повідомляють у Міністерстві закордонних справ Польщі. Найбільшим попитом користуються довгострокові документи, що дають право перебувати в сусідній країні більше року. Найактивніше прагнуть отримати польську візу кияни, жителі Луцька та Львова. На майже 13% скоротилися обсяги пасажироперевезень в Україні з початку року, підрахували у Держслужбі статистики. Із січня послугами транспортників скористалися майже 3 мільярди людей. Це без врахування окупованих територій Донбасу та Криму. У Києві відкриють пункт для переселенців. У новому центрі допомоги працюватимуть одразу декілька волонтерських організацій. Займатимуться вони фактично усіма проблемами біженців, зокрема працевлаштуванням і пошуком житла. Відкриють хаб уже завтра. Розвивати російський туризм у Криму наприкінці сезону вирішив Володимир Путін. Російський президент нині відвідав анексований півострів, долучився до засідання Державної ради, де обговорили розвиток внутрішнього туризму. Путін закликав усіх громадян Федерації активніше відвідувати півострів, мовляв, вітчизняного виробника слід підтримувати. Президент приїздить до анексованого Криму вже утретє. Торік у Севастополі Путін святкував День перемоги та проводив засідання Російської ради безпеки. Вибух на 1,5 мільярда доларів. Страхові компанії оцінили збитки аварії на хімічному складі у китайському Танцзяні. І це лише застраховане майно. Тим часом екологи повідомляють, в епіцентрі вибуху отруєно ґрунти. Частка ціанідів у землі в радіусі 2 кілометрів перевищує 50% небезпечного порога. Щоправда, влада запевняє, отруту вчасно ліквідували. Жителі мегаполіса пікетують місцеву адміністрацію з вимогою дати правдиву інформацію про рівень хімічного забруднення території. Нагадаю, два вибухи потужністю 24 тонни в тротиловому еквіваленті прогриміли 12 серпня. Жертвами аварії стали 114 людей, ще понад 70 зникли безвісти. Над Балтикою неспокійно. Винищувачі повітряної поліції НАТО перехопили поблизу Латвії російський військовий Іл-20. Літак наблизився до кордонів прибалтійської держави, однак не порушував повітряного простору жодної з країн. Натомість в Ризі наголосили, сторонні авіасудна у небі загрожують цивільній авіації. Раніше в НАТО повідомляли про 250 перехоплень російських бойових літаків за останні півроку. Країни Балтії та Велика Британія неодноразово заявляли, у такий спосіб Федерація демонструє силу та провокує Збройні сили Альянсу. Без сала не залишиться. Замість України Росія купуватиме традиційний український продукт у Бразилії, Китаї та Чилі. Щоправда, міністр сільського господарства Росії Олександр Ткачов заявив, увесь цей час Київ постачав не сало і шпик, а свіжу заморожену свинину. Тож Бразилія, Пекін і Сантьяго цілком замінять українське більш якісною продукцією. Нагадаємо, того тижня Москва розширила список країн, які підпадають під продовольче ембарго серед порушників і України. Нагадаю, контрсанкції проти нас запрацюють, щойно набуде чинності економічна частина угоди про асоціацію з Євросоюзом. На цьому в мене все. Більше інформації для вас та вашого бізнесу є на нашому сайті fbc.net.ua. Лишайтеся з першим діловим та будьте першими.